Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку, прощавай. Шановні, наш ефір триває. Наш ефір, так, я сам себе почув, так. Триває наш ефір, шановні, і я знову закликаю вас посилити нашу активність. Ми збираємо на дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Справа в тому, що дальнобійна система коштує дорого. Система українського виробництва. Тому, власне кажучи, збір триває. Що я вам точно обіцяю, що кожна гривня з цього збору піде у виробництво. У виробництво далекобійної системи. Я це навіть не називаю дроном, тому що це дещо більше з технологічної точки зору, та й з бойової теж. І що кожна гривня піде у виробництво цієї дальнобійної платформи. Ну і як підсумок, у окупантів буде менше засобів для знищення українців, а більше українців залишатимуться живими, як ви розумієте, тому що ми якби от делегуємо цю роботу автоматичним безпілотним системам. Це справді дуже важливо. Війна Росії проти України – це війна з боку Росії на знищення української державності. І те, що зараз відбувається, це фаза і окопної війни, це фаза війни дронів і роботизованих систем, і фаза ударів по об'єктам по обидва боки лінії фронту. І ці удари відбуваються інтенсивно. Щодоби, вибачте. Щоправда, Україна і Росія перебувають не в рівних умовах. Ну, росіяни, до прикладу, використовують ті майже 600, ну трошки менше, крилатих ракет, які політики з України, якими політики з України свого часу зміцнили, на жаль, ударний потенціал нашого ворога. Було це? Було. Не заперечиш. Не заперечиш. Просто висновки треба робити. І крім того, Україні доводиться бити по російським цілям, які знаходяться і перебувають на українських же територіях. На тимчасово окупованих українських територіях. На зв'язку з нами зараз Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю. Впродовж цієї доби росіяни вдарили по Одесі і по Покровську іскандерами. По Одесі росіяни били модифікацію іскандера «Іскандер-К», по Покровську «Іскандер-М». А взагалі, що означає застосування іскандерів і в чому відмінності цих модифікацій? Ну, це такий комплекс, який тактичний комплекс, який був розроблений вже там йому років майже 20, але він був так спроєктований і розроблений з перспективою, скажімо так. І його можна вважати досить сучасним комплексом, досить ефективним. Якщо там не працює РЕП, то він буде досить точним і наносити серйозні ураження, ми це бачимо. Чим вони відрізняються? «Іскандер-К» – це крилата ракета. І чому по Одесі була застосована саме вона? Тому що ця ракета, вона може маневрувати. Вона йде дуже низько, якщо вона заходить з моря, то вона йде, може йти на висоті там майже 10 метрів, а то й менше. Ну, декларується, що там 6-7 метрів, але там, ну, фактично десь 10 метрів. І з такої малої висоти це запрограмований політ, тобто траєкторія запрограмована, він облітає те, що йому треба облітати, там, де треба підійматися, він підіймається. І таким чином його дуже важко тими засобами, які в нас є, засоби виявлення радіолокаційних станцій, вони не дозволяють його, ну, бачити заздалегідь. І тому, скажімо, така ситуація, що одну збили, а одна пройшла. «Іскандер-М» – це ракета балістична, вона летить догори, потім падає вниз. І ця балістична ракета, вона літає значно більшою швидкістю. І збивати балістичні ракети фактично ми можемо тільки «Петріотом» і «Самті». І удари, оці два удари, вони так дуже прораховані, для якого об'єкту, який «Іскандер» використовувати. Це каже про те, що удар по Покровську, удар по Одесі – це таке визнання Росії, що вони вже не намагаються навіть виправдовуватись. Вони там кричать, що там були іностранні війська, що там були іностранні легіонери. Але ж це всі розуміють, що це повна дурня.
І росіяни, ну, таке виправдування, знаєте, таке дуже вже таке натягнуте. І всі розуміють, що це дійсно держава, яка просто вчиняє терористичні вчинки, яка робить просто геноцидні вчинки і нічого іншого. Тобто якось розумно з військової точки зору це прокоментувати неможливо. Знаєте, фоном так у вас іде дитячий галас, і мені здається, це дуже символічно, тому що росіяни стріляють і балістикою, і крилатими ракетами, в тому числі і по українським дітям. А це окремий трек, який мають розглядати міжнародні трибунали і Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, безсумнівно. А ми з вами колись починали цю тему, пане Костянтине, а дозвукові винищувачі стануть нам у нагоді для протидії, ну, таким ракетам, як «Іскандер-К», наприклад? Да, вони ж літають майже на однакових швидкостях. Якщо... А що ви маєте на увазі, коли ви кажете там дозвукові винищувачі? Ну, що це нова категорія авіаційна? А ну хіба немає дозвукових винищувачів? Ну я мав на увазі і винищувачі. Винищувачі, можливо, навіть періоду Другої світової війни, які не перевищують звуковий бар'єр, ну тому що їм важко буде урівняти швидкості, щоб знищити ракету, але які можуть її наздогнати і знищити, ну, наприклад, із автоматичної зброї або із гармат. Ну, з громади, з ракет, ну, ті ж самі Міг-29, Су-27, вони можуть спокійно виконувати цю функцію. Вони ж не завжди літають на сверхзвуки. Вони ж можуть літати там на менших швидкостях, і це нормально. Вони ж сідають не на звукові швидкості, вони сідають... Ні, я мав на увазі дещо інше. Дивіться, у нас фокус на тому, щоб Україна отримала F-16, і це правильно. Це ніхто не ставить, ніхто не ставить під сумнів. Але ми можемо відкрити додатковий потенціал, якщо розглянемо можливість застосування інших типів винищувачів, яких багато по всьому світові, правда? І якщо їх включити в систему протиповітряної оборони, і це не обов'язково мають бути дуже дорогі винищувачі. Я мав на увазі саме, ну, такий ракурс. Якщо казати про Одещину, то це можливо. Якщо казати про Харківщину, то там засобів ураження досить, ну, тобто ці винищувачі повинні бути обладнані там дуже великою кількістю систем, і вони тоді вже не будуть такі дешеві і там такі прийнятні. А в Одещині це можливо, це можуть навіть бути спортивні літаки, які оснащені озброєннями, вони там можуть збивати і БПЛА, які там постійно літають, розвідники на великих висотах, ну, великі там, 2000 метрів, і землі ти його не бачиш, а він там літає. Але для Харківщини навряд чи, тому що там дуже, дуже висока насиченість і доступні засобів російської ПВО, ті ж самі С-300 і С-400, якщо там будуть наші такі літачки, будуть працювати вздовж лінії фронту, то це дуже небезпечно. Ну, я вже колись наводив приклад часів Другої світової війни, а британці пристосували свої спітфайри, на яких ганялися за там німецькими Фау, Фау-2 і за німецькими бомбардувальниками навіть вночі. Навіть нічні винищувачі піднімали в повітря, і це в режимі світломаскування британських міст на той момент. ППО такого потужного не було, як зараз. Що? ППО такого потужного, як зараз, тоді не було. Ну, я думаю, що просто включалося в процес оборони все, що було під рукою. Ну, як би це правильно, мені здається. Інформаційна агенція Associated Press із посиланням на першого заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, і це я відзначаю тенденцію, що західні медіа все частіше цитують українських військових і українських політиків, повідомили про те, що українці змогли знищувати цілі військові колони російської армії, яка готувалася до вторгнення на територію України. Та? Тобто раніше українці не могли бити по зосередженням російських військ поблизу російсько-українського кордону, ну, тому що такі умови були надання західної зброї, в тому числі американської. А справа в тому, що ці війська концентрувалися, ну, там, скажімо, в 20 кілометрах від українського кордону, потім здійснювали цей марш-кидок і вступали в бій. Зараз цю заборону знято, і що вам відомо про наслідки зняття такої заборони? Ну, там кажуть, що
Одразу тільки була така, був надан такий дозвіл, буквально кілька годин прийшло і почали працювати хаймарси. Це дуже добре, і там дійсно було дуже величезна кількість техніки особового складу знищено. І цей процес продовжується, якщо вони там наближаються, входять в цю дозволену нам зону, то йдуть атаки. Тому що розвідка зараз, вона прозрачна, верніше, вона дуже багато бачить, що з нашого боку, що з їх боку. Тому розвідники літають, розвідники бачать, розвідники докладають, дають ці вказання і наносяться удари. Це зрозуміло. Але я думаю, що ця зона, яка зараз нам дозволена, і арсенал, яким нам зараз фактично дозволено бити, вони будуть збільшуватися, особливо з появою 16-х. Я дуже сподіваюся, що це не буде інструментом, за допомогою якого американці будуть стримувати наші дії, ну так би мовити, регулювати швидкість варіння жаби, а нададуть нам можливості все ж таки знищувати російський потенціал військовий на більших дистанціях, на більших відстанях і більш серйозними засобами ураження. А зважаючи на тактико-технічні характеристики F-16, як ви вважаєте, якою мала би бути оптимальна глибина удару по військовим цілям на території Росії? Ви вимушаєте мене фантазувати з цього приводу, але ракета, яка повітря-земля JASSM, там 158, яка може бути там в варіанті великої дальності, це 900 кілометрів. Якщо б у нас була така можливість, то можна було б винищувати всі ці заводи військово-промислового комплексу, які виробляють зброю. Не даваючи їй там, не займаюся логістичними цепочками, а займаєтесь виключно самим виробництвом, і тоді росіянам буде дуже, дуже незручно. Ну, тому що це предмет політичних переговорів, так? Коли українська сторона пояснює і обґрунтовує нашим партнерам необхідність певного регламенту дій чи протоколу, так? То тут експерти мають сказати своє слово. Ну і от зараз прозвучало, що 900 кілометрів, ну плюс якась безпекова смуга, щоб F-16 не заходив в зону дії російської протиповітряної оборони. І я думаю, що можна скласти довжину цього коридору, ну яка має звучати принаймні на перемовинах з нашими партнерами. Я думаю, що десь так розумно буде відстань там на рівні там десь 300 кілометрів на перший час. Але це все буде постійно змінюватись. Це воно, от нещодавно один з каналів передав студійний запис, який був зроблений там місяць тому. І тоді у нас ще не було цього дозволу. І я тоді казав, що зараз було дуже цікаво це передивлятися, тому що я казав, що буде поступово буде збільшувати. От фактично вже два кроки зроблені. От був спочатку один крок, тепер другий крок. І дуже добре, що наші військові мають можливість звертатися до засобів масової інформації, не тільки спілкуватися з американськими генералами, а й спілкуватися через засоби масової інформації фактично з електоратом тих депутатів, тих конгресменів, сенаторів, які приймають рішення. І тиснуть на своє керівництво, на президента Байдена, на його помічника з національної безпеки Салівана, доказуючи, що треба надавати українцям більше можливостей знищувати потужним американським озброєнням російських вояк. Ну, мене надихнула свого часу фраза Джозефа Байдена, який повідомив, що Сполучені Штати не надавали Україні права бити по Кремлю, так? Пам'ятаєте, була така історія, я тоді подумав, що тут два варіанти. Ну, по-перше, по Кремлю доведеться бити все ж таки українською зброєю. До речі, шановні, до питання про збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, воно актуальне, відкрите, долучайтеся. От, а, ну, наприклад, Рубльовка тоді не прозвучала в цьому контексті щодо заборони. А говоримо про... Ми почали з того, що це фаза війни, коли сторони б'ють по обидві лінії фронту, так? І ми з вами поговорили про удари росіян по Одесі і по Покровську. Єдине, що тут важливо відзначити, що росіяни б'ють по цивільним об'єктам і страждають пересічні громадяни. Правильно? Я ж не помиляюсь, що це також частина російської стратегії, просто залякати українців.
це залякати українців, тиснути на, щоб українці тиснули на свій уряд. Давайте вже закінчувати цю війну. Це ж так, так важко жити, так неможливо жити. Але якщо ми зараз відійдемо від наших принципів, від наших, там скажімо, там від нашої правди, то ми будемо рабами. Не будемо рабами. А я пам'ятаю гасло часів відновлення незалежності. Якась бабуся тримала плакат, на якому було написано: «Ніколи, ніколи не буде Україна рабою московських катів». Це був 91-й рік, так. А водночас в тимчасово окупованому Криму впродовж ночі пролунала серія вибухів біля кількох російських військових баз. І, зокрема, йдеться, є повідомлення про військову частину поблизу Євпаторії, де, я так розумію, зосереджено центр космічного зв'язку. Що вам відомо про це? Ну, там не тільки центр космічного зв'язку, там було ще розташовано і засоб РЕБ «Красуха». Це дуже потужна система. Це з допомогою цієї системи росіяни намагаються погасити все, що можливо там в радіусі там 300-500 кілометрів, все, що літає з наведенням там GPS або там якихось інших систем, заглушити все, що можливо. Ну, в основному GPS і лінії зв'язку. Це може впливати і на дрони, і в тому числі і на атакамси, по якими ми працюємо, не Storm Shadow частково, тому що там є інші системи наведення. Це дуже серйозне враження. Ну, взагалі, враження систем космічного зв'язку – це завжди добре, тому що ці супутники, які літають у росіян, які там мають можливість щось спостерігати або комусь чимось загрожувати, ну, в них лишається ще один канал, лишається без ще одного каналу зв'язку. Це дуже добре, це дуже потужно, і це процес, який буде продовжуватись. Це неминуче, це буде знищуватись. Як ви вважаєте, маємо перспективу зменшення кількості шахедів і нальотів ними на українські міста у зв'язку із враженням цілого складу, такий величезний склад-ангар, здається, в Краснодарському краї, якщо я не помиляюсь. Так, там під Єйськом там було це. Так, було дуже масштабний вибух, судячи із супутникових фотографій. І крім того, я бачив повідомлення, що при цьому було вбито там розрахунки цих команд, інструкторів і курсантів, які вчилися керувати цими шахедами. Ну, скоріш за все, це дійсно такий мог бути центр, який і зберігав шахеди, і підготовлював їх до атак по Україні, тому що це одна з точок пуску, там Приморськ-Ахтарськ, це вся. Взагалі, цей такий, ну, не можна сказати півострів, а такий мисок, який вклінюється в Азов і, верніше, так от, це така зона, з якої там Єйськ аеродром потужний, Приморськ-Ахтарськ там теж літають, з того боку запускають дуже велику кількість шахедів, там ж досить недалеко, там Яхтюбинськ з цим аеродромом, який там базується, Су-57, які були вражені. Тобто там така агломерація. І без сумніву, що в цій агломерації була якась база шахедська. І я, ну, сподіваюся, що там дійсно був центр, тому що там фактично та будівля, яка дуже точно була вражена, нічого поруч, там ніяких там нічого, дуже точно вражена ця будівля, рознесена все вщент, просто там нічого не залишилося. Тому, може, там були інструктори, може, там були... Але це, ну, жити на шахедах, спати з шахедами, ну, це якась така вже перверсія. Збочення. Суттєво, да. Це серйозне таке збочення. Спати з шахедами, та? Ну, і справді, на супутникові знімки показують, що на місці, де було дуже багато, я так розумію, шахедів, тому що величезна будівля, і тих, хто з ними спав, величезна чорна пляма. І це, мені здається, ну, такий серйозний, вражаючий результат. Пане Костянтине, Україна отримала пріоритет в отриманні зенітних ракет до «Петріотів», так? І про це повідомив і речник, координатор стратегічних комунікацій Ради безпеки Білого Дому Джон Кірбі, і також підтвердив речник Пентагону Петер Райдер. А як ви оцінюєте можливості забезпечення України зараз ракетами для «Петріотів»? Це просто надзвичайно важлива історія, тому що ми пам'ятаємо, коли Україна відчула брак цих зенітних ракет. Єдине, що прошу на лаконічну відповідь, тому що маємо вже фіналізувати.
Ну, дуже коротко, там було сказано про ППО, було сказано про Петріот, інші системи, в тому числі НАСАМС. А що таке НАСАМС? НАСАМС – це ракети АІМ-120. Їм і нещодавно нам і шведи сказали, що вони нам передадуть свої ракети РБ-99. Це той самий ліцензійний АМРОС. Тобто ця ракета, яка буде, вона може працювати в складі комплексу НАСАМС, це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, який повинен прикривати той самий Петріот, тому що не може поставити один Петріот, і щоб його ніхто не прикривав. І це дуже потужне рішення, і дуже добре, що американці в цій черзі дали нам можливість отримувати в першу чергу, незважаючи на там всі контракти, всі заявки, всі там вимоги своїх партнерів, доказали, що Україні це найбільш потрібно. І я сподіваюся, що у нас вже таких проблем, які у нас були, коли нам нема чим було збивати, це буде вирішено. А тим більше, що кількість комплексів буде збільшуватись, я маю на увазі Петріот і Самті. І ці ракети нам дуже потрібні будуть вже дуже скоро. Це визначне, справді, визначне рішення. Єдине, що, здається, лише Тайвань не буде виключено з цієї черги із зрозумілих причин. Ну, там є свої проблеми, да. Так, але це означає, що справді Україна отримує значно більше можливостей. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.